Якщо ви подивитеся на існуючі визначення контролю гіпертензії, то побачите, що клінічно під ним розуміється постійне перевищення верхнього порогу артеріального тиску в результаті лікування шляхом змін способу життя або фармакологічної терапії. Зазвичай лікарі рекомендують системний прийом антигіпертензивних препаратів. Для цього фармацевтичні компанії розробили лікарські форми, які достатньо приймати один раз на добу. Це інгібітор адренін-перетворюючого ферменту, антагоністи рецепторів ангіотензину 2, антагоністи кальцію тощо. Але що сталося? Лікарі не без впливу фармацевтичних компаній, замість того, щоб рекомендувати контролювати артеріальну гіпертензію, почали рекомендувати систематичне лікування. Але що слід рекомендувати і робити? Необхідно контролювати рівень артеріального тиску двічі на день і рекомендувати прийом гіпотензивних засобів тільки при його підвищенні. І стійкість до ліків не розвиватиметься, артеріальний тиск буде краще контролюватися, а вартість ліків зменшиться. Що потрібно робити постійно, так це просто дотримуватися принципів здорового способу життя. Для тих, хто не пам'ятає, нагадаю, що для дорослих верхня межа зазвичай становить 140 на 90 мм ртутного стовба. При діабеті та хронічних захворюваннях нирок рекомендований поріг становить 130 на 80 мм ртутного стовба. Вкрай важливо, щоб нижній поріг не опускався нижче 90 на 65 мм ртутного стовба. Дякую за лайки та розповсюдження відео.